Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 28 січня 2024 року, CNN опублікував інформацію про статті, за якими може відбутись імпічмент міністра внутрішньої безпеки США Алехандро Майоркаса. У попередніх відеоматеріалах ми говорили про те, що Республіканська партія Палати має намір здійснити цю процедуру імпічменту в бік Майоркаса. І, власне, спікер Палати представників Майк Джонсон у листі до своїх законодавців, так, коли описував питання щодо ймовірної міграційної угоди, яка може бути укладена між сенаторами, тоді, власне, він і говорив, що ця відставка, імпічмент в бік Майоркаса, він може бути проголосований, власне, представниками Нижньої палати Конгресу. Отже, Республіканці Палати представників у неділю опублікували дві статті щодо імпічменту ймовірного міністра внутрішньої безпеки Алехандра Майоркаса, виклавши свої звинувачення у вчиненні секретарем кабінету важких злочинів і проступків перед голосуванням у комітеті. Перша стаття звинувачує Майоркаса в умисній і систематичній відмові виконувати закон. Друга стаття має таку цитату. Майоркас порушив громадську довіру, нібито зробивши неправдиві заяви. Власне, завтра, 30 січня 2024 року, Комітет внутрішньої безпеки має зібратись для того, щоб надати оцінку відповідним статтям звинувачення і, власне, я так розумію, має бути прийняте рішення щодо ухвалення цієї процедури для того, щоб вже у подальшому Палата представників повним складом вирішувала це питання. Головний представник Демократичної партії у вищевказаному комітеті Бенні Томпсон виступив проти звинувачень бік Майоркаса, зазначивши, що вони не відповідають дійсності. У свою чергу, Міністерство внутрішньої безпеки теж розкритикувало республіканців палати за відповідні звинувачення. І в нещодавній записці вони, критикуючи розслідування, стверджують, що немає тяжких злочинів чи проступків і що розслідування було передбаченим з самого початку. Цей процес описується як цинічний і лицемірний. Далі, старші помічники з комунікації протягом тижнів зустрічалися з вищим керівництвом відповідного міністерства, помічники з Білого Дому проводили цю зустріч, щоб, власне, узгодити стратегію дій в контексті можливого імпічменту Майоркаса. Чиновники, які працюють з відповідним міністром, зазначили, що він має намір залишитись на цій посаді. І також CNN загалом нагадує про те, що якщо процедура імпічменту буде проголосована в бік Майоркаса, то він стане другим міністром в історії Сполучених Штатів Америки, якому, власне, ця процедура буде оголошена. Отже, ми будемо спостерігати, власне, за тим, яке рішення винесе Комітет внутрішньої безпеки, так, щодо відповідної процедури, і, власне, коли вона може бути проголосована в Палаті представників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. За вашого бажання ви можете ставати спонсорами нашого YouTube-каналу. Посилання на цю опцію буде в описі до відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!